Характерник представляє оповідання Роберта Шеклі «Особливий старательський». Роберт Шеклі. Особливий старательський. Сюдихід м'яко котився по хвилястих дюнах. Його 6 широких коліс піднімалися й опускалися, немов велетенські спини тандему слонів. Невидиме сонце палило крізь мертвотно-бліде небо, виливаючи свій жар на брезентовий тен машини і відбиваючись від розпечених пісків. «Не спати», – сказав собі Моррісон, повертаючи в сюдихід на вірний курс, визначений за компасом. Уже 21-й день він їхав венеріанською скорпіоновою пустелею. 21-й день боровся зі сном за кермом сюдихода, що, похитуючись з боку на бік, перевалювався з однієї піщаної хвилі на іншу. Їхати вночі було легше, але тут надто часто доводилося об'їжджати стрімкі яри й валуни розміром з будинок. Тепер він розумів, чому люди завжди їздили крізь пустелю подвоє. Один вів машину, а інший термосив його, не даючи заснути. Але самому краще, нагадав собі Моррісон, удвічі менше запасів і менше шансів випадково виявитися убитим. Він почав клювати носом і змусив себе підвести голову. Перед ним, за поляроїдним вітровим склом, колихалася і танцювала пустеля. Всюди хід кидало й гойдало з підступною м'якістю. Моррісон протер очі і увімкнув радіо. Він був високий, смаглявий, мускулястий хлопець з коротко підстриженим чорним волоссям і сірими очима. Моррісон приїхав на Венеру з 20 тисячами доларів у кишені, щоб тут, у скорпіоновій пустелі, сколотити собі статок, як і багато інших перед ним. У Престо, останньому населеному пункті на краю пустелі, він придбав спорядження і всюдихід, після чого в нього лишалося всього 10 доларів. У Престо 10 доларів йому вистачило рівно на одну випивку в єдиному на все місто салуні. Моррісон замовив віскі з содовою, випив із шахтарями та розвідниками, посміявся над вигадками старожилів про зграю вовків та ненажерливих птахів, що траплялися в глибині пустелі. Він знав усе про сонячну сліпоту, теплові удари і несправності телефону. Моррісон був упевнений, що з ним нічого подібного не трапиться. Але тепер, подолавши за 21 день 1800 миль, він навчився поважати цю безводну масу піску й каменю, втричі більшу за Сахару за площею. Тут і справді можна загинути, але можна й забагатіти. І саме це він мав намір зробити. З приймача почулося гудіння. Повернувши регулятор гучності на максимум, він ледь почув звуки танцювальної музики з Венумсборга. Потім сигнал пропав, залишилося лише гудіння. Моррісон вимкнув радіо і міцно вхопився за кермо обома руками. Розтиснувши одну руку, він поглянув на годинник. 9:15 ранку. О 10:30 він зробить зупинку і трохи поспить. У таку спеку треба відпочивати. Але не більше як півгодини. Десь попереду на нього чекає скарб, і його треба знайти раніше, ніж вичерпаються припаси. Там, попереду, неодмінно має бути вихід дорогоцінної золотоносної породи. Останні 2 дні він відстежує її сліди. Це може виявитись справжнім Ельдорадо, і йому пощастить, як поталанило Керкові у 89-му чи Едмондові Арслерові в 93-му. Тоді він зробить те саме, що зробили вони. Замовить особливий старательський коктейль, яку б ціну за нього не заломили. Всюди хід рухався вперед, долаючи незмінні 50 км на годину. Моррісон намагався зосередити увагу на випаленому жаром жовто-бурому ландшафті. Ось той вихід піщанику, такого самого кольору, як волосся Джейні. Коли він розбагатіє, вони з Джейні одружаться і куплять собі ферму в океані.
На цьому його старательство закінчиться. Досить однієї багатої жили, щоб він зміг купити ділянку акваторії темно-синього Атлантичного океану. Можливо, дехто вважає розведення риби нудним заняттям, але його воно цілком влаштовує. Він виразно уявив собі, як пасуться у планктонних садках з граєм макрелей, а він зі своїм вірним дельфіном спостерігає, чи не зблисне сріблом хижа баракуда, і чи не майне темною тінню серед коралових заростей сіро-сталева акула. Морісон відчув, що всюдихід кинуло вбік. Він отямився, схопив кермо і з усієї сили його вивернув. Поки він дрімав, машина виїхала на крихкий гребінь дюни. Дуже перехилившись, всюдихід чіплявся протекторами за гребінь. Пісок і галька летіли з-під широких коліс, які з вищанням вчепилися у ґрунт, і поволі почали витягати машину схилом угору. І тоді обвалився весь схил дюни. Морісон вчепився в кермо. Всюдихід перекинувся на бік і покотився схилом униз. Пісок засипав йому рот і очі. Морісон відпльовувався, але не випускав кермо з рук. Машина ще кілька разів перекинулась і провалилася в порожнечу. Кілька секунд Морісон висів у повітрі. Потім всюдихід упав на дно, ударившись об землю одразу всіма колесами. Морісон почув подвійний постріл. Це лопнули одразу дві задні шини. Він ударився головою об вітрове скло і знепритомнів. Прийшовши до тями, Морісон насамперед поглянув на годинник. Було 10:35. «Саме час трохи поспати», – сказав він собі. «Але, мабуть, варто спершу з'ясувати ситуацію». Морісон виявив, що перебуває на дні неглибокої западини, всипаної гострими камінцями. Від удару лопнули дві шини, розбилося вітрове скло і зірвало дверцята. Спорядження було розкидане навколо машини, але нібито лишилося неушкодженим. «Могло бути гірше», – сказав собі Морісон. Він нахилився і уважно оглянув шини. «Воно і є гірше», – додав він. Обидві шини, що лопнули, були розідрані вщент, і ремонту не підлягали. Тієї гуми, що залишалася, не вистачило б і на дитячу повітряну кульку. Запасні колеса Морісон використав 10 днів тому, перетинаючи чортову решітку. Рухатися далі без шин він не міг. Морісон витяг телефон, стер пил з чорного пластмасового футляра і набрав номер гаража Ела у Престо. За секунду засвітився маленький відеоекран. Він побачив видовжене похмуре обличчя механіка, забруднене мастилом. «Гараж Ела, це Едді». «Привіт, Едді, це Том Морісон. Місяць тому я придбав у вас всюдихід General Motors, пам'ятаєте?» «Звісно, пам'ятаю», – відповів Едді. «Ви той хлопець, що поїхав сам південно-західною стежкою. Як там наш всюдихід?» «Усе гаразд. Чудова машина. Маю до вас одне прохання». «Гей!» – перервав його Едді. «Що трапилося з вашим обличчям?» Морісон провів рукою по чолу. Вона була в крові. «Нічого особливого», – сказав він. «Я скотився з дюни, і у мене лопнули дві шини». Він повернув телефон так, щоб Едді міг їх побачити. «Не полагодиш», – сказав механік. «Я так і думав, а всі запасні я витратив, коли їхав через чортову решітку. Послухайте, Едді, чи не могли б ви телепортувати мені пару шин? Підійдуть навіть відновлені. А то без них мені навіть не зрушити з місця». «Звісно», – відповів Едді. «Тільки відновлених у мене немає. Я телепортую нові, по 500 за штуку. Плюс $400 за телепортацію. $1400, містере Морісон». «Гаразд». «Так, сер. Якщо зараз ви покажете мені готівку або чек, який ви зможете відіслати разом із розпискою, я буду діяти». «На даний момент», – сказав Морісон, – «у мене немає ані цента». «А рахунок банку?» «Вичерпаний до нуля». «Облігації? Нерухомість? Хоч що-небудь, що можна перетворити в готівку?» «Нічого, крім цього всюдихода, який ви мені продали за $8000. Коли повернуся, розрахуюся з вами всюдиходом». «Якщо повернетеся». «Мені прикро, містер Морісон, але нічого не вийде». «Що ви хочете цим сказати?» – запитав Морісон. «Ви ж знаєте, що я заплачу за шини». «А ви знаєте закони Венери», – уперто сказав Едді. «Ніякого кредиту, гроші наперед». «Не можеш я їхати на всюдиході без шин», –
сказав Моррісон. «Невже ви мене кинете в такому становищі?» «Ніхто не збирається вас кидати», – заперечив Едді. «Такі ситуації трапляються зі старателями щодня. Ви знаєте, що робити, містере Моррісон. Зателефонуйте до компанії комунальні послуги і оголосіть себе банкрутом. Підпишіть папір про передання їм залишків сюдихода, спорядження і всього, що ви знайшли дорогою. Вони вас витягнуть». «Я не хочу сюди повертатися», – відповів Моррісон. «Дивіться». Він підніс апарат до самої землі. «Бачите, Едді? Бачите ці червоні пурпурові цятки? Десь тут залягає багата жила». «Сліди знаходять усі старателі», – сказав механік. «Клята пустеля повна таких слідів». «Але це багатородовище», – наполягав Моррісон. «Сліди ведуть прямо до покладів, до великої жили. Едді, я знаю, що це дуже велика послуга, але якби ви ризикнули заради мене парою шин...» «Не можу», – відповів Едді. «Я всього лиш дрібний службовець, і не маю права телепортувати вам жодних шин, поки ви не покажете гроші. Інакше мене виженуть з роботи, а може й посадять. Ви знаєте закон». «Гроші наперед», – похмуро промовив Моррісон. «Саме так. Не робіть дурниць і повертайтеся назад. Можливо, коли-небудь спробуєте ще раз». «Я 12 років збирав гроші», – відповів Моррісон. «Я не поверну назад». Він вимкнув телефон і спробував щось вигадати. «Кому ще тут на Венері можна подзвонити? Тільки Максові Кренделу, своєму маклерові з дорогоцінного каміння. Але Максові ніде взяти $1400 у своїй тісній конторі поряд із ювелірною біржею Венесбурга. Його заробітків ледве вистачає на те, щоб сплатити оренду, не кажучи вже про надання допомоги старателям у скрутну хвилину». «Не можу я звернутися до Макса по допомогу», – вирішив Моррісон. «Принаймні, поки не знайду золото. Справжнє золото, а не просто його сліди. Отже, доведеться виплутуватися самому». Він відчинив задній борт сюдихода і почав його розвантажувати, викидаючи спорядження на пісок. «Треба відібрати лише найнеобхідніше. Усе, що він візьме, доведеться тягнути на собі. Треба взяти телефон, похідний набір для аналізів, концентрати, револьвер, компас і більше нічого, окрім води. Стільки, скільки він зможе нести. Усе інше доведеться кинути». До вечора Моррісон зібрався в дорогу. Він з жалем поглянув на 20 баків з водою, які змушений був залишити. У пустелі вода – найдорожчий скарб, якщо не рахувати телефон. Але нічого не вдієш. Напившись удосталь, він закинув на плечі мішок і попрямував на південний захід, у глиб пустелі. 3 дні Моррісон ішов на південний захід, а на 4-й день повернув на південь. Сліди золота ставали дедалі виразнішими. Сонце, як завжди сховане за хмарами, нещадно палило його, а мертвотно-бліде небо над головою нагадувало дах із розпеченого заліза. Він ішов слідами золота, а його слідами ішов хтось інший. На 6-й день Моррісон вловив якийсь рух, але це було так далеко, що він нічого не зміг побачити. На 7-й день він побачив тих, хто його вистежував. Венеріанські вовки, маленькі, худі, з жовтою шкірою і довгими вигнутими, наче в посмішці, щелепами, були одними з небагатьох видів савців, що жили у Скорпіоновій пустелі. Моррісон придивився уважніше і побачив із першим вовком ще 2. Він розстебнув кобуру револьвера. Вовки не намагалися наблизитись. Часу в них було вдосталь. Моррісон рухався далі, шкодуючи, що не прихопив із собою рушницю. Але це означало б зайві 4 кілограми ваги, а отже на 4 літри менше води. Розбиваючи табір увечері 8-го дня, він почув якесь потріскування. Різко обернувшись, помітив у повітрі за 3 метри ліворуч від себе на висоті людського росту невеликий вихор, схожий на вир у морі. Він обертався з характерним потріскуванням, яке завжди супроводжувало телепортування. «Хто б це міг мені щось телепортувати?» – подумав Моррісон, спостерігаючи, як вихор повільно розширюється. Телепортування зі спеціального проектора в будь-яку задану точку планети було звичайним способом доставляння вантажів на величезній відстані Венери. Телепортувати можна будь-який неживий предмет. Живі предмети телепортувати не вдавалося,
тому що при цьому відбувалися незначні, але непоправні зміни в молекулярній будові протоплазми. Кілька людей переконалося у цьому на власному досвіді, коли телепортування впроваджували у практику. Морісон чекав. Повітряний вихор сягнув метра в діаметрі. З нього вийшов хромований робот з великою сумкою на плечі. «А, це ти», – сказав робот. «Так, сер», – відповів робот, остаточно вивільнившись з вихору. «Вільямс-4 з Венеріанською поштою до ваших послуг». Робот був середнього зросту, з тонкими ногами і пласкими ступнями. Людиноподібний і наділений доброзичливим характером. Уже 23 роки він сам виконував усі функції поштової служби на Венері. Сортував, зберігав і доставляв листи. Він був побудований дуже міцно. І за всі 23 роки пошта жодного разу не спізнилася. «Це я, містере Морісон», – сказав Вільямс 4. «На жаль, у пустелю пошту доставляють лише двічі на місяць. Проте вона надходить вчасно. А це найголовніше. Це для вас. І оце, здається, є ще один лист. Що, поламався всюди хід?» «А вже ж», – відповів Морісон, забираючи свої листи. Вільямс 4 і далі коперсався у своїй сумці. Старий робот був чудовим листоношею і одночасно найбільшим базікалом на всіх трьох населених планетах. «Десь тут був ще один», – сказав Вільямс 4. «Погано, що всюди хід поламався. Зараз всюди ходи не ті, що були за часів моєї молодості. Послухайтеся доброї ради, молодий чоловіче. Повертайте назад, якщо у вас ще є така можливість». Морісон похитав головою. «Нерозумно, просто нерозумно», – сказав старий робот. «Якби ви бачили тільки, як я, скільки разів мені траплялись отакі хлопці. Лежать собі на піску, висохлому мішку з власної шкіри, а кістки згризли піщані вовки та брудні чорні шуліки. 23 роки я доставляю пошту чудовим молодим хлопцям, таким як ви, і кожен гадає, що він незвичайний, не такий, як інші». Зорові рецептори робота затуманилися спогадами. «Але всі вони однакові», – вів далі Вільямс 4. «Усі подібні один до одного, немов роботи, що зійшли з конвейера, особливо після того, як до них доберуться вовки. Тоді мені доводиться пересилати листи й особисті речі їхнім коханим на землю». «Знаю», – сказав Морісон, – «але дехто лишається живим, чи не так?» «Звісно», – відповів робот. «Я бачив, як людям щастило 1, 2, 3 рази, а потім вони вмирали в пісках, намагаючись забагатіти в четверте». «Тільки не я», – заперечив Морісон. «Мені вистачить і одного разу. А потім я куплю собі морську ферму на землі». Робот здригнувся. «Ненавиджу солону воду, але кожному своє. Бажаю удачі, молодий чоловіче». Робот уважно оглянув Морісона, ймовірно прикидаючи, чи багато при ньому особистих речей, і знову поліз у повітряний вихор. Мить, і він зник. Наступної миті зник і сам вихор. Морісон сів і взявся читати листи. Перший був від Маклера з дорогоцінного каміння, Макса Крендела. Він писав про депресію, яка вразила Венусборг, і натякав, що може збанкрутитися, якщо хто-небудь із його клієнтів-старателів не знайде чогось потяжчого. Другий лист був повідомленням від телефонної компанії Венери. У ньому зазначалося, що Морісон винен їм $210 і 8 центів за 2 місяці. Якщо ця сума не буде сплачена негайно, телефон підлягає відключенню. Останній лист прийшов з далекої землі, від Джені. Він був заповнений новинами про його двоюрідних братів, тіток і дядьків. Джейні писала про ферми в Атлантичному океані, які вона оглянула, і про чудову місцинку, яку пригледіла в Карибському морі, недалеко від Мартиніки. Джейні благала його покинути старательство, якщо воно загрожуватиме хоч найменшою небезпекою. Вони знайдуть інші способи профінансувати придбання ферми. Вона писала йому про своє кохання і заздалегідь вітала з днем народження. «День народження», – запитав себе Морісон. «Чекайте, сьогодні 23 липня. Ні, 24. А мій день народження 1 серпня. Дякую, що згадала, Джейні». Тієї ночі йому снилася земля і блакитні простори Атлантики. Але надранок, коли спека посилилася, він виявив, що бачить уві сні багатокілометрові золоті жили, зграї піщаних вовків, які вищирили зуби, і коктейль особливий старательський.
Моррісон рушив далі, по дну давно зниклого озера. Замість каміння тепер у нього під ногами був пісок. Далі знову йшли камені, похмурі, покручені, викривлені на тисячу ладів. Червоні, жовті, бурі кольори пливли у нього перед очима. В усій цій пустелі не було жодної зеленої цятки. Він просувався вглиб пустелі, минаючи хаотичні нагромадження каміння. А віддалік, по обидва боки, за ним, не наближаючись і не відстаючи, неспішно рухалися вовки. Моррісон не звертав на них уваги. Йому вистачало турбот із стрімкими скелями і цілими полями валунів, що заважали рухатися на південь. На 11-й день після того, як він покинув сюдохід, сліди золота стали настільки помітними, що породу вже можна було промивати. Вовки, як і раніше, трималися віддалік, а вода закінчувалася. Ще один денний перехід, і все буде скінчено. Моррісон на мить замислився. Потім розпакував телефон і набрав номер компанії комунальні послуги. На екрані з'явилася сувора, строго одягнена жінка із сивоватим волоссям. «Комунальні послуги», – сказала вона. «Чим ми можемо вам допомогти?» «Добрий день», – весело відгукнувся Моррісон. «Як погода у Венесборзі?» «Спекотно», – відповіла жінка. «А у вас?» «Я навіть не помітив», – посміхнувся Моррісон. «Надто багато роботи. Перераховую своє багатство». «Ви знайшли золоту жилу?» – запитала жінка, і її обличчя трохи пом'якшало. «Звісно», – відповів Моррісон. «Тільки поки що нікому не кажіть. Я ще не оформив заявку. Мені б наповнити їх», – безтурботно посміхаючись, він вказав на свої фляги. Іноді це спрацьовувало. Якщо ви поводилися достатньо впевнено, комунальні послуги давали воду, не перевіряючи поточний рахунок. Це шахрайство, але йому було не до умовностей. «Ваш рахунок в порядку?» – запитала жінка. «Певна річ», – відповів Моррісон, відчувши, як посмішка застигла на його обличчі. «Мене звати Том Моррісон. Можете перевірити». «Про це подбають інші. Тримайте міцніше флягу. Готово». Міцно тримаючи флягу обома руками, Моррісон дивився, як у її горлечко тонким кришталевим струменем полилася вода, телепортована за 7000 кілометрів із Венесборга. Струмінь наповнював флягу з чарівним дзюркотом. Дивлячись на неї, Моррісон відчув, як його пересохлий від спраги рот став наповнюватися слиною. Раптом вода перестала текти. «У чому річ?» – запитав Моррісон. Екран телефону погас. Потім знову засвітився. Моррісон побачив перед собою видовжене обличчя незнайомого чоловіка. Він сидів за великим письмовим столом. Перед ним була табличка з написом «Мілтон П. Рід, віце-президент, відділ рахунків». «Містере Моррісон», – сказав Рід, – «ваш рахунок перевитрачений. Ви одержали воду обманним шляхом. Це кримінальний злочин». «Я заплачу за воду», – сказав Моррісон. «Коли?» «Щойно повернуся до Венесборга». «Чим ви збираєтеся платити?» «Золотом», – відповів Моррісон. «Погляньте, містере Рід, це найочевидніші ознаки, виразніші, ніж були в Керка, коли він зробив свою заявку. Ще день, і я знайду вихід золотоносної породи». «Так вважають всі старателі на Венері», – сказав віце-президент. «Лише один день відокремлює кожного старателя від золотоносної породи. І всі вони розраховують на одержання кредиту в комунальних послугах». «Але в моєму випадку...» «Комунальні послуги», – вів далі містер Рід, – «неблагодійна організація. Наш статут забороняє продовження кредиту, містере Моррісон. Венера – неосвоєна планета і дуже далека. Усі промислові вироби сюди доводиться завозити з землі за неймовірну ціну. У нас є своя вода, але знайти її, очистити, а згодом телепортувати коштує дуже дорого. Наша компанія, як і будь-яка інша на Венері, змушена працювати з мінімальним прибутком, який до того ж незмінно доводиться вкладати в розширення справи. От чому в нас не може бути кредиту?» «Я все це знаю», – сказав Моррісон, – «але запевняю вас, мені потрібен лише один або два дні, не більше». «Абсолютно виключено. За правилами, ми вже зараз не маємо права вас виручати. Ви мали оголосити про своє банкрутство ще тиждень тому, коли поламався всюдохід. Ваш механік повідомив нам про це, як вимагає закон. Але ви цього не зробили. Ми маємо право кинути вас. Ви розумієте?» «Так, розумію», – втомлено відповів Моррісон.
Проте наша компанія ухвалила рішення зробити для вас виняток. Якщо ви негайно повернете назад, ми забезпечимо вас водою на зворотному шляху. Я не поверну назад. Я майже знайшов родовище. Ви мусите повернути назад. Будьте розсудливі, містере Моррісон. Що було б з нами, якби ми дозволяли кожному старателеві нишпорити по пустелі, постачаючи його водою? Туди кинулися б десятки тисяч чоловік. І не минуло б року, як ми розорилися б. Я й так порушую правила. Повертайтеся. Ні, відповів Моррісон. Подумайте ще раз. Якщо ви зараз не повернете назад, комунальні послуги знімають з себе всяку відповідальність за постачання вас водою. Моррісон кивнув. Якщо він піде далі, то ризикує померти в пустелі. А якщо повернеться, тоді він опиниться в Венусборзі без цента в кишені, весь у боргах і марно шукатиме роботу в перенаселеному місті. Йому доведеться спати у притулках і харчуватися безкоштовною юшкою разом з іншими старателями, що повернулися ні з чим. А де він візьме гроші на проїзд до землі, коли він знову побачить Джейні? «Я, мабуть, піду далі», – сказав Моррісон. «У такому разі комунальні послуги знімають з себе будь-яку відповідальність за ваше життя, сер», – повторив Рід і поклав слухавку. Моррісон запакував телефон, ковтнув води зі своїх убогих запасів. І знову рушив у путь. Піщані вовки неспішно бігли по обидва боки, поступово наближаючись. З неба його помітив Шуліка з трикутними крилами. Він день і ніч кружляв в небі, балансуючи у висхідних потоках повітря, очікуючи, коли вовки прикінчать Моррісона. Потім Шуліку змінила зграя маленьких летючих скорпіонів. Вони відігнали птаха вище, у хмари. Летючі рептилії кружляли над ним цілий день. Їх, у свою чергу, прогнала зграя чорних шулік. Тепер, на 15-й день після того, як він кинув сюди хід, ознаки золота стали ще виразнішими. По суті, він йшов по поверхні золотої жили. Скрізь навколо нього, очевидно, було золото. Але самої жили він ще не знайшов. Моррісон сів і похитав своєю останньою флягою. Не почувши плескоту, він відкрутив пробку і перекинув флягу собі до рота. У запечене горло скотилися дві краплини. З моменту останньої розмови з комунальними послугами минуло 4 дні. Останню воду він допив учора. Чи позавчора? Він знову загвинтив порожню флягу і окинув поглядом випалену спекою місцевість. Потім дістав з мішка телефон і набрав номер Макса Крендела. На екрані з'явилося кругле заклопотане обличчя Крендела. «Томмі», – сказав він, – «на кого ти схожий?» «Усе гаразд», – відповів Моррісон. «Трохи висох, тільки й усього. Максе, я біля самісінької жили». «Ти впевнений?» – запитав Макс. «Поглянь сам», – сказав Моррісон, повертаючи камеру телефону в різні боки. «Поглянь на ці скельні формації. Бачиш, отам червоні й пурпурові цятки». «Справді, сліди золота», – невпевнено погодився Крендел. «Десь поблизу вихід багатої породи. Вона повинна бути тут», – сказав Моррісон. «Слухай, Максе, я знаю, що в тебе сутужно з грішми, але хочу попросити тебе про одну послугу. Перешли мені пінту води. Лише пінту, щоб мені вистачило на день-два. Ця пінта може нас обох зробити багатіями». «Не можу», – сумно відповів Крендел. «Не можеш?» «Ні, Томі, я послав би тобі воду, навіть якби довкола тебе не було нічого, крім піщанику і граніту. Невже ти гадаєш, що я дав би тобі загинути від спраги, якби міг хоч що-небудь вдіяти? Але я не можу. Поглянь». Крендел повернув свій телефон. Моррісон побачив, що стільці, стіл, стійка, шафа та сейф з контори зникли. Лишився тільки телефон. «Не знаю, чому не забрали й телефон», – сказав Крендел. «Я заборгував за нього за 2 місяці». «Я теж», – зауважив Моррісон. «Я повний банкрут», – сказав Крендел. «Не лишилося ані цента. Зрозумій мене правильно. Я турбуюсь не за себе. Я проживу й на безкоштовній юшці. Але я не можу телепортувати ані краплини води. Ні тобі, ні Ремстатеру». «Джимові Ремстатеру?» «А вже ж. Він йшов слідами золота на північ, на тому боці забутої ріки. Минулого тижня в його всюдихода зламалася вісь, а повертати назад він не схотів. Учора в нього закінчилася вода».
«Я б поручився за нього, якби міг», – сказав Моррісон. «Він поручився б за тебе, якби міг», – відповів Крендел. «Але він не може. І ти не можеш. І я не можу. Томі, в тебе залишилася єдина надія». «Яка?» «Знайди золото. Не просто його сліди, а справжнє реальне родовище. Варте справжніх грошей. Потім зателефонуй мені. Якщо це справді буде золотоносна порода, я приведу Вілкса з 3 Planet Mining і змушу його видати нам аванс. Він, ймовірно, зажадає 50%. «Але ж це грабіж». «Ні, просто ціна кредиту на Венері», – відповів Крендел. «Не хвилюйся, усе одно залишиться чимало. Але спершу потрібно знайти вихід золотоносної породи». «Гаразд», – сказав Моррісон. «Вона має бути десь неподалік. Максе, яке сьогодні число?» «31 липня. А що?» «Просто так. Я зателефоную тобі, якщо знайду щось путнє». Поклавши слухавку, Моррісон присів на камінь і втупився в пісок. 31 липня. Завтра в нього день народження. Про нього згадуватимуть усі рідні. Тітка Бес у Псадені, близнюки в Лаосі, дядько Тед у Дуранго. І, звісно, кохана Джейні, яка чекає на нього в Тампа. Моррісон усвідомив, що коли він не знайде родовище, завтрашній день народження буде для нього останнім. Він підвівся, знову спакував телефон разом із порожніми флягами і попрямував на південь. Він був не сам. Птахи й тварини пустелі рушили слідом. Над його головою кружляли мовчазні чорні шуліки. По обидва боки, уже значно ближче, його супроводжували піщані вовки, висолопивши язики і чекаючи, коли ж він упаде замертво. «Я ще живий!» – гукнув їм Моррісон. Він вихопив револьвер і вистрілив у найближчого вовка. Відстань була 6 метрів, але він схибив. Тоді Моррісон став на одне коліно, узяв револьвер обома руками і вистрілив знову. Вовк заскавчав від болю. Зграя негайно накинулася на пораненого, а шуліки кинулися вниз по свою частку. Моррісон поклав револьвер у кобуру і рушив далі. Він усвідомлював, що його організм дуже зневоднений. Усе навколо плило й стрибало перед очима, а ноги ставали немов ватними. Він викинув порожні фляги, викинув усе, окрім набору для аналізів, телефону і револьвера. Або він вийде з цієї пустелі переможцем, або не вийде взагалі. Сліди золота були все ж такими багатими, але справжньої жили, як і раніше, не було. Надвечір Моррісон знайшов неглибоку печеру біля підніжжя скелі. Він заповз у неї і забарикадував вхід каменями. Потім витяг револьвер і обперся спиною об задню стіну. Ззовні пирхали й клацали зубами вовки. Моррісон улаштувався зручніше і приготувався бути насторожі цілу ніч. Він сидів із заплющеними очима, але не спав. Його мучили страхіття й марення. Він знову опинився на землі, і Джейні казала йому: «Це тунці, у них щось негаразд із травленням, усі вони хворі». «Прокляття», – відповідав Моррісон, – «варто лише приручити рибу, як вона починає каверзувати». «Ти так і розводитимеш філософію, коли твої риби хворі?» «Поклич ветеринара». «Я кликала. Він у Блейків. Оглядає їхнього молочного кита». «Гаразд, піду погляну». Він натягнув маску і, посміхаючись, сказав: «Не встигнеш обсохнути, як знову доводиться лізти у воду». Його обличчя й груди були вологими. Моррісон розплющив очі. Його обличчя й груди справді були мокрі від поту. Придивившись до заблокованого входу до печери, він нарахував 2, 4, 6, 8 зелених очей. Моррісон вистрілив по них, але вони не відступили. Він вистрілив ще раз. Куля, відскочивши від стінки, обсипала його гострими уламками каменю. Наступними пострілами він зумів поранити одного з вовків. Зграя розбіглася. Револьвер був порожній. Моррісон понишпорив у кишенях і знайшов ще 5 патронів. Він ретельно зарядив револьвер. Незабаром, напевно, світанок. Моррісон знову побачив сон. Цього разу йому наснився коктейль особливий старательський. Розповіді про нього він чув у всіх невеликих салунах,
довкола Скорпіонової пустелі. Зарослі щетиною старожили розповідали про нього сотні різних історій, а цинічні бармени додавали нові подробиці. У 89-му році його замовляв Керк – велику порцію, спеціально для себе. Едмонсон і Арслер скуштували його в 93-му. Це було безсумнівно. Інші теж замовляли його, оформивши заявки на свої дорогоцінні золоті жили. Принаймні, так казали люди. Але чи існує він насправді? Чи є взагалі такий коктейль, особливий старательський? Чи доживе Моррісон до того, щоб побачити це веселкове диво? Вище дзвіниці, більше будинку, дорожче, ніж сама золотоносна порода. Звісно, доживе, адже його вже майже видно. Моррісон змусив себе прокинутись. Настав ранок, він ледве виповз із печери назустріч сонячному світлу. До полудня він шкутильгав і повз на південь. Його супроводжували вовки, а над головою кружляли крилаті хижаки. Він розгрібав пальцями каміння й пісок. Довкола було повно слідів золота. Багатих слідів. Але де ж у цій богом забутій пустелі ховається золотоносна порода? Де? Йому було майже все одно. Він, крок за кроком, просував уперед своє спечене сонцем пересохле тіло, зупинившись лише раз для того, щоб відлякнути пострілом вовків, які підійшли надто близько. Залишилося 4 патрони. Йому довелося вистрілити ще раз, коли шуліки, яким набридло чекати, почали пікірувати йому на голову. Влучним пострілом прямо у зграю він підстрелив одразу 2 птахів. Вовки почали гристися через них. Моррісон, вже майже нічого не бачачи, поповз уперед і упав з гребеня невисокого стрімчака. Падіння не було небезпечним, але падаючи, він випустив з рук револьвер. Перш ніж Моррісон його знайшов, вовки кинулися на нього. Врятувала його лише їхня жадібність. Поки вони гризлися між собою, він встиг відкотитися вбік і схопити револьвер. 2 постріли розігнали зграю. Тепер у нього залишався останній патрон. Доведеться зберегти його для себе. Він надто втомився, щоб рухатися далі. Моррісон упав на коліна. Сліди золота тут були ще багатшими. Фантастично багатими. Золото десь зовсім поруч. «Чорт мене забирай», – вимовив Моррісон. Щілина, у яку він упав, була виходом золотоносної породи. Моррісон підняв із землі камінчик. Навіть у необробленому вигляді він весь світився глибоким золотим блиском. Усередині виблискували яскраві червоні й пурпурові цятки. «Перевір», – сказав собі Моррісон, – «не треба помилкових тривог, міражів і обманутих сподівань. Перевір». Руків'ям револьвера він відколов шматочок каменя. На вигляд це була справжня золотоносна порода. Він дістав свій набір для аналізів і капнув на камінь білим розчином. Розчин спінився і позеленів. «Золотоносна порода, точно!» – сказав Моррісон, озираючись на блискучі схили яру. «Еге, та ми забагатіли!» Він витяг телефон і тремтячими пальцями набрав номер Крендела. «Максе!» – вигукнув він. «Я знайшов справжнє родовище!» «Мене звати не Макс!» – сказав голос у телефоні. «Що?» «Моє прізвище Боярд», – сказав голос. Екран засвітився, і Моррісон побачив видовжене жовтувате обличчя з тонкими вусиками. «Вибачте, містере Боярд», – сказав Моррісон. «Я, напевно, не туди потрапив. Я телефонував». «Немає значення, куди ви телефонували», – сказав містер Боярд. «Я дільничний наглядач телефонної компанії Венери. Ви заборгували за 2 місяці». «Тепер я можу сплатити», – посміхаючись, заявив Моррісон. «Чудово», – відповів містер Боярд. «Щойно ви це зробите, ваш телефон знову буде вимкнений». Екран почав гаснути. «Зачекайте», – вигукнув Моррісон. «Я заплачу, як тільки дістануся до вашого офісу. Але спершу мені треба зробити один дзвінок. Лише один. Для того, щоб...» «У жодному разі», – рішуче відповів містер Боярд. «Після того, як ви оплатите рахунок, ваш телефон буде негайно вимкнений». «Але в мене гроші тут», – сказав Моррісон. «Тут, зі мною». Містер Боярд помовчав. «Гаразд, це трохи незвично,
Але я гадаю, ми зможемо надіслати до вас спеціального робота-кур'єра, якщо ви готові оплатити додаткові витрати. Згоден. Це не вписується в наші правила, але я гадаю, де гроші? Ось, відповів Моррісон. Впізнаєте, це золотоносна порода. Я вже втомився від цих фокусів, які ви, старателі, вічно намагаєтеся нам влаштувати. Показуєте жменю камінців. Але це справді золотоносна порода. Невже ви не бачите? Я державний функціонер, а не ювелір, відповів містер Боярд. Я не можу відрізнити золотоносної породи від золотарника. Екран згас. Моррісон гарячково намагався знову додзвонитися до оператора. Телефон мовчав. Не чутно було навіть сигналу виклику. Він був вимкнений. Моррісон поклав апарат на землю й озирнувся. Вузька розщілина, куди він упав, тяглася прямо 20 метрів. Потім звертала ліворуч. У її стрімких схилах не було видно жодної печери, жодного місця, де можна було б влаштувати барикаду. Позаду почувся якийсь шерех. Обернувшись, він побачив, що на нього кидається величезний старий вовк. Не вагаючись ані секунди, Моррісон схопив револьвер і вистрілив, розваливши на друзки голову тварини. «Чорт забирай», – сказав Моррісон. «Я збирався залишити цей патрон для себе». Це дало йому виграш в часі на кілька секунд. Він кинувся розщіленою вниз, шукаючи бічного виходу. Довкола червоними й пурпуровими іскрами виблискувала золотоносна порода, а слідом за ним бігли вовки. Моррісон зупинився. За поворотом розщілина закінчувалася глухою стіною. Він притулився до неї спиною, тримаючи револьвер за ствол. Вовки зупинилися за 2 метри від нього, збираючись у зграю для вирішального китка. Їх було 10 чи 20, і у вузькому проході вони скупчилися в 3 ряди. В небі кружляли шуліки, чекаючи своєї черги. У цей момент Моррісон почув потріскування телепортування. Над головами вовків з'явився повітряний вихор, і вони квапливо позадкували за ріг. «Саме вчасно», – сказав Моррісон. «Вчасно для чого?» – запитав листоноша Вільямс-4. Робот виліз із вихору і озирнувся. «Ох, молодий чоловіче», – вимовив Вільямс-4. «Це ви догралися. Хіба я вас не застерігав? Хіба не радив повернутися? Ви лишень погляньте». «Ти мав рацію», – сказав Моррісон. «Що мені прислав Макс Крендел?» «Макс Крендел вам нічого не прислав і не міг прислати». «Чому тоді ти тут?» «Тому що сьогодні ваш день народження», – відповів Вільямс-4. «У нас на пошті в таких випадках завжди буває спеціальна доставка. Ось вам». Вільямс-4 простягнув йому 100 листів. Поздоровлення від Джейні, тіток, дядьків і двоюрідних братів із землі. «Іще одне», – сказав Вільямс-4, порпаючись у своїй сумці. «Має бути ще одне, чекайте, ось». Він простягнув Моррісонові невеликий пакет. Моррісон поспішно зірвав обгортку. Це був подарунок від тітки Міні з Нью-Джерсі. Він відкрив коробку. Там були солоні цукерки. Прямо з Атлантик-Сіті. «Кажуть, дуже смачно», – сказав Вільямс-4, що заглядав через його плече. «Але не дуже доречно за нинішніх обставин. Шкода, молодий чоловіче, дуже шкода, що вам доведеться померти в день свого народження. Найкраще, що я можу побажати, це швидкої і безболісної смерті». Робот попрямував до вихору. «Стривай», – вигукнув Моррісон. «Ти не можеш мене отак кинути. Я вже багато днів нічого не пив. А окрім того, ці вовки». «Розумію», – відповів Вільямс-4. «Повірте, це не приносить мені жодної радості. Навіть у робота є якісь почуття». «То допоможи мені». «Не можу. Правилами поштового відомства це чітко і категорично заборонено. Пам'ятаю, у 97-му мене приблизно про те саме просив Ебнер Леті. Його тіло потім шукали 3 роки». «У тебе ж є аварійний телефон», – запитав Моррісон. «Є, але я можу ним скористатися лише в тому разі, коли зі мною станеться аварія». «Але ти можеш віднести мій лист, терміновий лист». «Звісно, можу», – відповів робот. «Я для цього й створений. Я навіть можу позичити вам олівець і папір». Моррісон узяв олівець і папір і спробував зосередитись.
Якщо він напише терміновий лист Максові, той отримає його за кілька годин. Але скільки часу йому знадобиться, щоб назбирати грошей і надіслати воду і боєприпаси? День? Два? Доведеться щось вигадати, аби протриматися. «Гадаю, у вас є марка?» – запитав робот. «Ні», – відповів Моррісон. «Але я куплю її в тебе. Звичайний лист – термінова доставка». «Чудово», – сказав робот. «Ми щойно випустили нову серію венусборських трикутних. Я вважаю їх великим естетичним досягненням. Вони коштують $3 за штуку». «Гаразд, цілком прийнятна ціна. Давай одну». «Лишається вирішити питання з оплатою». «Ось», – сказав Моррісон, подаючи роботові шматок золотоносної породи. «Вартістю $5000». Листоноша оглянув камінь і повернув його назад. «Вибачте, але я можу прийняти лише готівку». «Але це коштує більше, ніж 1000 поштових марок», – сказав Моррісон. «Це золотоносна порода». «Цілком можливо», – відповів Вільямс 4. «Та я не запрограмований на аналіз мінералів. Поштова служба Венери не передбачає застосування системи товарного обміну. Я змушений попросити $3 банкнотами або монетами». «У мене їх нема». «Дуже шкода». Вільямс 4 повернувся, щоб піти. «Але ж ти не можеш просто піти і кинути мене на призволяще». «Не лише можу, а й мушу», – сумно промовив Вільямс 4. «Я лише робот, містере Моррісон. Я створений людьми і природно наділений деякими з їхніх почуттів. Так і має бути. Але існує й межа моїх можливостей, яка, по суті, є такою самою, як і в більшості людей на цій непривітній планеті. І на відміну від людей, я не можу переступити цю межу». Робот поліз у вихор. Моррісон ошелешено втупився в нього. Він бачив позаду зграю вовків, що тремтіли від нетерпіння. А ще тьмяний відблиск золотоносної породи, вартістю в кілька мільйонів доларів, що вкривала стіни розщілини. У ньому щось надломилося. Щось нерозбірливо вигукуючи, Моррісон кинувся вперед і схопив робота за ноги. Вільямс 4, що наполовину сховався у вихорі телепортації, опирався, відбивався і майже скинув Моррісона. Але той вчепився у нього як божевільний. Сантиметр за сантиметром він витяг робота з вихору, кинув на землю і притис усім тілом. «Ви заважаєте роботі поштової служби», – сказав Вільямс 4. «Це ще не все, чому я збираюся заважати», – прохрипів Моррісон. «Смерті я не боюся. Це була моя ставка у грі. Але чорт мене забирай, я не збираюся помирати через 15 хвилин після того, як розбагатів». «У вас немає вибору». «Є, я скористаюся твоїм аварійним телефоном». «Це неможливо», – сказав Вільямс 4. «Я вам його не дам, а самі ви до нього без допомоги механічної майстерні не доберетеся». «Можливо», – відповів Моррісон. «Зараз ми це з'ясуємо». Він дістав свій розряджений револьвер. «Що ви збираєтесь робити?» – запитав Вільямс 4. «Хочу з'ясувати, чи зможу я перетворити тебе на брухт без допомоги механічної майстерні. Гадаю, логічно буде почати з твоїх зорових рецепторів». «Це справді логічно», – сказав робот. «У мене, звісно, немає інстинкту самозбереження, але я мушу попередити, що ви залишите безлистоноші всю Венеру. Від вашого антигромадського вчинку багато хто постраждає». «Сподіваюся», – відповів Моррісон, заносячи револьвер над головою. «Окрім того», – поспішно додав робот, – «ви завдаєте шкоди державному майну. Це серйозний злочин». Моррісон розсміявся і змахнув револьвером. Робот зробив швидкий рух головою і ухилився від удару. Він спробував вивернутися, але Моррісон навалився йому на груди всім своїм тілом. «Наступного разу я не промахнуся», – пообіцяв Моррісон, замахнувшись револьвером. «Зупиніться», – сказав Вільямс 4. «Я зобов'язаний охороняти державне майно, навіть якщо цим майном є я сам. Можете скористатися моїм телефоном, містере Моррісон. Майте на увазі, що цей злочин карається ув'язненням на термін від 5 до 10 років у виправному закладі на сонячних болотах». «Давай телефон», – сказав Моррісон. На грудях робота відчинилося вікно, і звідти з'явився невеликий телефон. Моррісон набрав номер Макса Крендала і пояснив йому ситуацію. «Бачу, бачу», – сказав Крендал. «Гаразд, спробую знайти Вілкса. Але, Томе, я не впевнений, чи зможу щось зробити сьогодні.
Робочий день закінчився. Усе зачинено». «То повідчиняй», – сказав Моррісон. «Я можу усе оплатити. І допоможе Джимові Ремстатеру». «Це не так просто. Ти ще не оформив прав на заявку. Ти навіть не довів, що твоє родовище чогось варте». «Дивись». Моррісон повернув телефон так, щоб Крендел побачив блискучі стіни розщілини. «Схоже на правду», – зауважив Крендел. «Але, на жаль, не все те, що блищить, золотоносна порода». «Що треба робити?» – запитав Моррісон. «Треба діяти, як належить, поетапно. Я телепортую до тебе державного маркшейдера. Він перевірить твою заявку, визначить розміри родовища і з'ясує, чи не зареєстроване воно за кимось іншим. Даси йому з собою шматок золотоносної породи, якнайбільший». «Як мені його відбити? У мене нема інструментів». «Щось вигадай. Він візьме шматок для аналізу. Якщо порода досить багата, вважай справу зроблену». «А якщо ні?» «Про це не варто говорити», – сказав Крендел. «Я спробую все владнати, Томі. Зичу успіху». Моррісон вимкнув зв'язок, підвівся і допоміг підвестися роботові. «За 23 роки служби», – промовив Вільямс 4. «Перше хтось погрожував життю працівника Державної поштової служби. Я маю повідомити про це поліцію Венусборга, містере Моррісон. У мене немає вибору». «Знаю», – сказав Моррісон. «Але мені здається, 5 чи навіть 10 років в'язниці – усе ж краще, ніж смерть». «Сумніваюся. Іноді і я туди розношу пошту. Ви самі все побачите місяців через 6». «Що?» – перепитав приголомшений Моррісон. «Місяців через 6, коли я закінчу обхід планети і повернуся до Венусборга. Про такі події слід повідомляти особисто. Але спершу я маю доставити пошту». «Дякую, Вільямсе. Не знаю, як мені. Я просто виконую свою роботу», – сказав робот, прямуючи до вихору. «Якщо через 6 місяців ви ще будете на Венері, я принесу вам пошту до в'язниці». «Мене тут не буде», – відповів Моррісон. «Прощавайте, Вільямсе». Робот зник у вихорі телепортації. Потім зник і сам вихор. Моррісон залишився сам у венеріанських сутінках. Він знайшов виступ золотоносної породи, трохи більший за людську голову. Вдарив по ньому руків'ям револьвера. І в повітрі замиготіли дрібні блискотливі осколки. Через годину на револьвері було 4 вмятини, а на блискучій поверхні породи лише кілька подряпин. Піщані вовки почали підкрадатися ближче. Моррісон жбурнув у них кілька каменюк і хрипко вилаявся сухим, натріснутим голосом. Вовки відступили. Він знову оглянув виступ і помітив біля його основи тріщину, товщиною з волосину. Він почав бити в цьому місці, але камінь не піддавався. Моррісон витер піт, який заливав очі, і спробував зібратися з думками. Клин. Потрібен клин. Він зняв ремінь. Приставивши до тріщини край сталевої пряжки, він ударами револьвера загнав її у тріщину на кілька міліметрів. Ще 3 удари, і вся пряжка сховалася в тріщині. Ще удар, і виступ відокремився від жили. Шматок, що відламався, важив кілограмів 10. Рахуючи по $50 за унцію, цей уламок мав би коштувати $1020, якщо тільки золото виявиться настільки чистим, як воно здавалося. Коли прибув телепортований державний маркшейдер, було вже майже темно. Це був невисокий опецькуватий робот, пофарбований старомодним чорним лаком. «Добрий день, сер», – сказав він. «Ви хочете зробити заявку? Звичайно, заявку про необмежений видобуток?» «Так», – відповів Моррісон. «А де центр вашої ділянки?» «Що? Центр? Ну, скажімо, тут, де я стою». «Дуже добре», – сказав робот. Він витягнув сталеву рулетку, швидко відійшов від Моррісона на 200 метрів і зупинився. Розмотуючи рулетку, робот ходив, стрибав і вилізав на скелі, окреслюючи квадрат зі стороною 400 метрів з Моррісоном у центрі. Закінчивши вимірювання, він на тривалий час застиг нерухомо. «Що ти робиш?» – запитав Моррісон. «Глибинні фотографії ділянки», – відповів робот. «Досить складна справа при такому освітленні. Ви не могли б почекати до ранку?» «Ні». «Гаразд, якось дамо цьому раду», – сказав робот. Він переходив з місця на місце, зупинявся, знову йшов, знову зупинявся.
У міру того, як сутінки ставали густішими, глибинні фотографії вимагали дедалі більшої експозиції. Робот спітнів би, якби був на це здатен. «Готово», – сказав він нарешті. «Це треба опрацювати. Ви дасте мені з собою зразок?» «Ось», – сказав Моррісон, зваживши в руці уламок золотоносної породи і простягаючи її Маркшейдеру. «Це все?» «Абсолютно все», – відповів робот. «За винятком того, що ви не представили мені пошуковий акт». Моррісон розгублено заморгав. «Чого не представив?» «Пошуковий акт. Це офіційний документ, який свідчить про те, що ділянка, на яку ви претендуєте, відповідно до урядової постанови, не містить радіоактивних речовин у кількостях, що перевищують 50% загальної маси на глибину до 20 метрів. Проста, але необхідна формальність». «Я ніколи про неї не чув», – сказав Моррісон. «Її зробили обов'язковою умовою минулого тижня», – пояснив Маркшейдер. «У вас немає акта? Тоді, боюся, ваша звичайна необмежена заявка недійсна. Що ж мені робити?» «Ви можете замість неї оформити спеціальну обмежену заявку», – сказав робот. «Пошуковий акт для неї не потрібен». «А що це означає?» «Це означає, що через 500 років усі права на ділянку переходять до уряду Венери». «Згоден», – вигукнув Моррісон. «Я згоден. Чудово. Це все?» «Абсолютно все», – відповів Маркшейдер. «Я візьму цей зразок із собою і віддам на терміновий аналіз та оцінювання. За ним із глибинними фотографіями ми зможемо обчислити вартість вашої ділянки». «Прийшліть мені щонебудь відбиватися від вовків», – сказав Моррісон. «І їжі. І ще я хочу особливий старательський». «Гаразд, сер. Усе це буде вам телепортовано, якщо ваша заявка виявиться досить коштовною, щоб окупити витрати». Робот вліз у вихор і зник. Час минав, і вовки знову почали підкрадатися до Моррісона. Вони огризалися, коли він жбурляв у них камінням, але не відступали. Роззявивши пащі і виваливши язики, вони поступово наближалися. Їх відокремлювали лише кілька метрів. Раптом вовк, що повз попереду, завив і відскочив назад. Над його головою з'явився блискучий вихор, з якого випала гвинтівка, ударивши його по передній лапі. Вовки кинулися навтьоки. З вихору випала ще одна гвинтівка і велика скриня з написом «Гранати». Поводитися обережно. Потім ще одна скриня із написом «Пустельний раціон К». Моррісон чекав, пильно вдивляючись у блискучий вихор, що проплив небом, і зупинився метрів за 300 від нього. З вихору з'явилося велике округле мідне дно. Устя вихору почало розширюватися, пропускаючи велетенську мідну опуклість. Дно вже стояло на піску, а опуклість усе росла. Ось нарешті вона показалася вся. Серед безмежної пустелі здіймалася гігантська вигадлива мідна чаша для пуншу. Вихор піднявся вгору і завис над нею. Моррісон чекав. Пересохле горло пекло. З вихору почав стікати тонкий струмінь води. Моррісон усе ще стояв нерухомо. А потім почалося. Струмінь перетворився на потік, ревіння якого розігнало усіх шулік та вовків. Цілий водоспад падав з вихору в гігантську чашу. Моррісон, накульгуючи, побрів до неї. «Треба було попросити флягу», – промовив він до себе, змучений страшною спрагою, наближаючись до чаші. Ось нарешті перед ним стояв особливий старательський, вищий за дзвіницю, більший за будинок, повінця наповнений водою, що була дорожчою від золота. Він повернув кран біля дна чаші. Вона змочила жовтий пісок і струмками побігла вниз по дюні. «А все ж варто було замовити склянку або чашку», – подумав Моррісон, лежачи на спині і ловлячи відкритим ротом струмінь води. Кінець оповідання Роберта Шеклі «Особливий старательський». Для вас читав характерник
Липень 2020 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на YouTube.